Усім привіт! Нескладно пригадати, як розпочиналося розповсюдження коронавірусної інфекції. Кожна країна запроваджувала різні заходи. Сьогодні поговоримо про Китай. Герой сюжету – Андрій, родом із Запоріжжя. Знаходиться в Китаї, в місті Наньні, на навчанні. Через карантин залишився за кордоном і спеціально для випуску «Ранок з ТВ5» поділився, як проходив карантин в Китаї. Привіт, Запоріжжя! Привіт, Україна! Нігао з Китаю, з теплого, сонячного міста Наньні. Протягом 2 місяців ви спостерігали за подіями в Китаї. А ось сьогодні ми спостерігаємо за новинами з усього світу. Багато країн вирішили ізолювати себе. В Китаї зараз підвищена стадія реагування на COVID-19. Громадян просять, залишаючи свої домівки, вдягати маски і дотримуватись правил гігієни з метою запобігання поширення страшної пандемії. В моєму місті було 55 випадків захворювання на COVID-19, і всі пацієнти благополучно вилікувались. Нагадаю, що пандемія коронавірусної інфекції розпочалась в грудні 2019 року в місті Ухань. Поодинокі випадки пневмонії невідомого походження розпочались у місцевих та були пов'язані з продажем тварин та морепродуктів. З 28 березня Китай закрив в'їзд до країни іноземним громадянам. Всі ті, хто зумів прилетіти до Китаю, пройшли 2-тижневий карантин у спеціальних місцях. У деяких провінціях є вимога для надання негативного тесту на коронавірус, щоб мати можливість перебувати та проживати в цих провінціях. Після того, як пандемія почала активно розповсюджуватись та людей із захворюванням ставало все більше, китайці запровадили найбільш суворі заходи. На вулицях, в торгівельних центрах, кафе та супермаркетах були люди в спеціальних костюмах, які вимірювали температуру та проводили дезінфекцію спеціальним розчином. Транспорт в країні практично повністю відновлений. Відкриті школи, дитячі садки та інститути. Китай повертається до нормального життя, яким він жив до початку епідемії. Я віддалі від моєї батьківщини в тисячі кілометрів. Моє серце і підтримка з вами. Піклуйтеся про своїх близьких та рідних. Андрій в Китаї знаходився на навчанні. Як і в багатьох країнах, навчання проходило дистанційно, поки нашому герою не видали спеціальний документ для відвідування університету. Я дуже довго чекав цієї миті, і сьогодні я повернувся до свого університету, де я навчаюся. Сьогодні, 8 травня, я отримав дозвіл відвідувати університет, проходити навчання в університеті, не онлайн. І я дуже радий цьому. Українські студенти також зараз проходять навчання в університетах, складають державні іспити. Проте через підвищення рівня захворюваності на коронавірусну інфекцію деякі державні іспити зробили в онлайн-режимі. Я, мої друзі з України та інших країн пережили ситуацію з коронавірусом в Китаї. Більшість не поверталася додому заради безпеки своїх близьких, сім'ї та друзів. Вірус в Китаї швидко поширювався, а статистика – тисячі випадків кожного дня. Протягом усього карантину в аптеках не було масок та антисептиків. Найголовніше, що всі громадяни Китаю чітко дотримувались правил самоізоляції, і Китай зміг подолати поширення захворювання. Завдяки оперативній роботі уряду в Китаї та правильним заходам щодо впровадження карантину та допомозі хворим людям, Китай швидко оновив свою роботу. Переймаючи приклад Китаю та відповідальності його громадян, давайте зараз в Україні будемо пильніше слідкувати за гігієною, дотримуватись правил безпеки, щоб уникнути другої хвилі пандемії. В Китаї мешканці виконували вимоги уряду, тому швидко подолали епідемію, чого варто робити і нам в Україні. Нагадаю, що зараз Україна б'є антирекорди за кількістю нових випадків захворювання на COVID-19. МОЗ України закликає дотримуватись основних правил та утримуватись від масових заходів, тримати соціальну дистанцію та носити маски. Залишайтеся вдома, піклуйтесь про своє здоров'я. Дочекаємось кінця пандемії разом. Оля Самохіна, до зустрічі.